16 людей з інвалідністю, зокрема з вадами зору, незрячих, з порушеннями опорно-рухового апарату, сьогодні зібралися на острові Хортиця. Вбиральні для людей з інвалідністю, тактильна плитка на стежках, тексти шрифтом Брайля на стендах. Це добре, що такі засоби тут є, але вони недосконалі, каже перший незрячий доктор психологічних наук в Україні, член комітету доступності при Запорізькій облдержадміністрації, професор Запорізького національного університету Євген Клопота. Тактильна плитка повинна бути безперервною лінією. Біля локацій пам'ятників стелі повинні бути на землі тактильні квадрати чи прямокутники для того, щоб людина розуміла, що вона знаходиться перед стелею. Далі слід запустити систему QR-кодів. Коли незряча людина дістає смартфон, наприклад, ось бачите, за допомогою смартфону я чую звук і розумію, тут стела, на якій знаходиться, скажімо, мапа. І от зараз скульптура. Це скульптура Покрови, а є QR-код. А де він має бути встановлений, з вашої точки зору? Дуже класно. Чоловік підійшов, допустимо, по-перше, тут дійсно потрогати можна, і одразу прочитати інформацію. От, знаєте, Брайль, звісно, такий... Знаєте, шрифт Брайля тут трохи недосконалий. Ну, нехай. Так, Тарасова стежка закладена в 2005 році в пам'ять про перебудування. Перебування, так, перебування. Господи, а вони тут великі літери ще встановили на Хортиці. Отут взагалі нічого не зрозуміло. Чому? Нічого. Чому? От ми удвох протестували, обидва незрячі. Навіть якщо ви заплющуєте очі, і я вам скажу, ану, найдіть тут щось, ви нічого не знайдете. По-перше, це звичайна графіка, по-друге, тут заштриховано все. Тут ділянка не зрозуміла. От цю сімку я знайшов тільки тому, що мені перед цим показали, де вона. Всі знають, що таке барельєф. Тож краще, щоб ця мапа була як барельєф, отакий приблизно заввишки. Отут дорога, тут музей. А зараз, кажу, тут ніхто не зрозуміє, що тут. Бо тут все зливається. Нагромадження деталей. А для незрячого треба виділяти головне. Я можу привести вам 1000 своїх студентів. Жоден не вгадає навіть, що це Хортиця. Ну, скажімо так, прочитати можна? Ну, в общем, макети обязательно. А от щодо карти, я всіх обозначень не знаю. Всіх обозначень я не знаю, я тут мені трошки важко. На стежці до кургану єдності, встеленій плиткою, також є тактильні елементи для незрячих та людей з вадами зору. Найбільшим недоліком вони назвали відсутність поручнів на різких поворотах. Їхала по цьому серпантину. Дуже гарно будівельники все зробили. Єдине, через наші можливості нам трохи складно. Важко долати такий довгий шлях угору. Не думаю, що це можна якось виправити. Просто нам потрібна допомога сторонньої людини. А загалом я дуже задоволена, що все це побачила. Доріжка гарно зроблена, поручні дороблять. А тут, на козацькому колі, взагалі винятково все. Дуже все зручно, немає жодних перешкод для візочка. Дуже легко пересувати. Я задоволена. Ми хочемо, щоб Хортиця була першим і найбільш відповідним об'єктом безбар'єрності. І саме завдячуючи вашій робочій групі, ми можемо це зробити. Тому що, на жаль, є ДБН, є закони, а є здоровий глузд, який саме походить від вас, тих людей, хто найбільше цього потребує. Дуже важливий момент те, що надзвичайно швидко зараз розвивається технології, і, наприклад, люди з обмеженнями зору, вони більше користуються QR-кодами або 3D-моделями, ніж шрифтом Брайля. І цей момент теж треба врахувати. Тобто зараз от та робота, яка сьогодні відбулася, це один з кроків по якраз приведенню об'єктів на Хортиці до вимог безбар'єрності, до вимог людей з особливими потребами. І ми дуже раді сьогодні відчути таку взаємодію. Архітектор, на жаль, отак от не проїхався на візку. Архітектор, можливо, не володіє шрифтом Брайля або ніколи не ходив заплющеними очима. А тут ми бачимо людей, які колосальні роблять зусилля для того, щоб якраз зробити ці об'єкти безбар'єрними. Ці пропозиції, які сьогодні ми отримали від людей, яких торкається ця історія, обов'язково будуть узагальнені, буде розроблена спеціальна програма на виконання указу президента щодо доступності. До 10 жовтня маємо оприлюднити, і 2 тижні будемо обговорити до 24 жовтня, щоб вийти на реальний результат. Герман Дубінін, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.